16 квітня тернополян та гостей міста запрошують на майстер-клас «Етикет в ресторані. Основні правила та норми поведінки». Початок майстер-класу о 14:30. Локація – Майдан Перемоги, 3. Тернополяни матимуть над чим посміятися. Вже 17 квітня у драмтеатрі покажуть п'єсу Рея Куні «Медовий місяць на всі 100». Початок о 19:00. Книгарня «Є», «Артхаус-клуб» та Державне агентство України з питань кіно в рамках фестивалю «Нове українське кіно» запрошують на показ фільму «Стрімголов». Режисер – Марина Степанська. Мова озвучення – українська. Захід відбуватиметься 17 квітня. Початок – о 18:30. 18 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас із писанкарства з Наталією Фугель. Майстер-клас проведуть для дітей від 5 до 8 років. Початок майстер-класу о 18:00. Не прогавте! Напередодні Великодніх свят у Тернополі традиційно проводиться передсвятковий сільськогосподарський ярмарок. У суботу, 20 квітня, жителі трьох мікрорайонів міста матимуть можливість придбати товари підприємств харчової та переробної промисловості за помірними цінами. 18 квітня не прогавте 8-й фестиваль електронної музики та медіа-арту «Гамселедь-2019». Початок фестивалю о 19:00. 20 квітня у Тернополі стартує школа волонтерства. Початок занять о 10:00.